Дуже шкода, що після відкриття сесії уряд зразу пішов. А хотілося б, щоб вони побачили проблеми, чим живуть люди. Житель Вижгорода Голуб Людмила Васильівна, колишній інженер, в якої 1800 гривень пенсія, отримала платіжку за комуналку 4,5 тисячі гривень. Субсидій у неї немає. Пільга соціальна, як вдові померлого чорнобильця. Без пільги платила б 4,5. Так повинна заплатити 4 тисячі, получаючи менше 2 тисяч пенсії. Інвалід першої групи Долинська Валентина Олексіївна, жителька Вижгорода, квартира 53 квадратних метри, отримала рахунок 4500. Вдова чорнобильця має 400 гривень соціальної пільги, субсидії немає. Пенсія 3 тисячі гривень, має 4 тисячі заплатити за газ. Учора я був у Криворізькому районі на Дніпропетровщині, підвозив до села Лозуватка Наталю Петрівну. У неї пенсія 1770 гривень. Вона їхала, щоб заплатити за 100 кубів газу, які використала вище норми, 855 гривень. За 100 кубів газу 855 гривень має віддати, отримуючи пенсію 1770 гривень. Жителька села Смяч Сновського району Чернігівської області, колишня вчителька Людмила Семенівна. У неї пенсія 2600 гривень. За комуналку вона заплатила 1900 гривень. Це з урахуванням субсидії. Якби не було субсидії, вона б заплатила 4,5 тисячі гривень. Я наголошую, у Наталі Петрівни з Лозуватки будинок 70 квадратних метрів. У жителів Вижгорода Голуб Людмили Васильної Долинської Валентини Олексіївни квартири по 50 квадратів. Це не хороми, це не маєтки, це не тисячі квадратних метрів, за які вони повинні платити космічні тарифи. От найважливіше питання сьогодні. Граблять людей, виставляють платіжки, які люди не можуть заплатити. Віддають останнє, і не хватає, тому що ні пенсії, ні зарплати, ні на що не хватає. Наталя Петрівна з Лозуватки сказала, що субсидію виплакала, тому що заставляли сина, який працює в Кривому Розі, виписати із хати, а інакше не було б ніякої субсидії. І навіть коли дали субсидію, все одно повинна майже всю свою пенсію віддати за опалення 70 квадратних метрів будинку. Коли припиниться цей грабіж? Де людям взяти гроші? Я звертаюся до вас, представники коаліції, до президента Порошенка, який каже, що ні за що не відповідає, до уряду. Де людям взяти гроші, щоб платити ваші космічні платіжки? Наша фракція блокує парламентську трибуну. Ми не будемо голосувати за жодний закон. Ми не дамо працювати парламентській трибуні, поки не буде прийнято рішення, яке ми кілька місяців тому зареєстрували, про зниження цін на газ, про відправлення відставку керівництва «Нафтогазу», про встановлення справедливої ціни на газ, про повернення порядку нарахування субсидій, щоб кожна людина могла заплатити за ту комуналку, щоб її не... Дякуємо. Будь ласка, до слова запрошується...